те зимувала, я садочко на клиночку сорочечку бряла, та моля сіною з лісі сова понудує, заспіваю співаночку, нехай вона чує. Заплетися, шуми барвіночком, я тобі співаю весняночку, сію, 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 сію конопилички, сію, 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 зеленесечки. Найхвилюючі мить розпочинаємо. Церемонія нагородження, 2011 рік народження. Третє місце бронзу виборола Софія Країнська. Вітаємо! Друге місце посіла Єлизавета Заводська. Перемогу виборола Вероніка Зирянова. Четверте місце розподілили між собою Уляна Рубашка і Агата Віленко. На п'ятому місці Софія Кулікова. Шосте місце посіла Ольга Лисенко. Вітаємо! Церемонію нагородження проводять наші красуні, найкращі тренери міста Києва, найкращі тренери України – Марина Кардаш, Вікторія Бессонова, Олександра Добряк, Яна Коваленко. Приготували свої чарівні посмішки. Дивимось на камеру. Вітаємо! 2010 рік народження, третє місце посіла Любов Горащенко. На другому місці срібло виборола Вікторія Дорофеєва. Перемогу здобула Анна Виходець. Вітаємо! На четвертому місці Іванна Панченко. П'яте місце посіла Софія Назарова. Шосте місце розподілили Марія Палітаєва і Маргарита Мельник. Вітаємо, красунь! Вітаємо наших крацунь, підтримуємо оплесками. Фото на пам'ять, чарівні посмішки. Вітаємо вас. За програмою майстрів спорту України третє місце виборола Анастасія Пономаренко. Друге місце посіла Іванна Войтенко. Золото, перше місце виборола Софія Мазур. Вітаємо! На четвертому місці Єва Бутусова. На п'ятому Кіра Радіонова. Шосте місце посіла Олена Можайкіна. Вітаємо наших граців. Ми нагадуємо, що сьогодні відбувається чемпіонат міста з художньої гімнастики. І зараз проходить нагородження майстрів спорту. Вітаємо! Займаємо свої місця.
Дякуємо за ваші прекрасні виступи, чарівні посмішки, за волю до перемоги. Тільки вперед, вірте в свої можливості, і все буде так, як має бути. Перемоги нам! Парад на вихід, кроком руш! Бажаємо всім гарно підготуватися до чемпіонату України і показати, що столиця України, місто Київ, найкраща і найсильніша. Ми вас віримо, дівчата!